на ярмарку та святкує Трійцю. Таку подію наоминув своєю увагою народний депутат України Олег Ляшко. Приїхав, аби привітати земляків. Завжди приїжджаю з великою радістю в Мену, на свою рідну землю. Завжди пам'ятаю, що Мена у 12-му році делегувала мене до парламенту депутатом. Завжди ціню це. І всі ці роки робили все для того, щоб Мену підтримувати, щоб розвивалась. Олег Ляшко вислухав проблеми мешканців. Цією можливістю скористався і Михайло Махіна, якому прийшла платіжка за використання газу на суму більше, ніж у пенсіонера та його дружини пенсія. Чоловік має 47 років стажу, дружина – 40. Кажуть, все життя економили, давно перейшли на дрова, а тепер на старість років залишилися у боржниках. Бо треба сплатити небагато, немало – 4718 гривень. Поберіть, пожалуйста, засчитайте на Верховній Раді, як у нас на Чернігівщині робить пенсіонерів. Такими рахунками, це не одиниці, по 5, по 7 людям, перерахунки за 18-19 рік. Зараз ви мені дали цей рахунок, я доручив юристам, щоб розібралися. Невідкладно, невідкладно. Я записався. Так, за що ви маєте вертати гроші, ні за що не вертайте. Тим більше, де взяти 5 тисяч гривень, коли пенсія 2500? Як їх вернути? За що чого? Ви економили і тепер виходить, що за те, що економив, ще й должен вернути. Олег Ляшко пообіцяв якомога скоріше розібратися із ситуацією, аби Михайло Григорович нарешті заспокоївся. Окрім цього, і своїми питаннями до народного депутата звернулася і Галина Семенівна. Жінка 37 років, працювала у колгоспі дояркою та свинаркою, а пенсії заробила аж 1900. Щоправда, отримала пай, та щоб ним нормально користуватися, без палок в колеса не обходиться. Тепер через те, що у людини є пай, у неї забирають субсидії. А в чому вона винувата? Це ж спеціально робиться, щоб вона задарма віддала землю. Народний депутат переконаний, разом із потужною командою однодумців, серед яких голова Ніжинської районної ради Олег Бузун та мер Мени Геннадій Примаков, які активно працюють на благо людей, всі мрії вдасться втілити в життя. Олег Аверіанов, депутат Чернігівської обласної ради, керівник фракції Радикальної партії в Чернігівській обласній раді, каже, зараз багато чого зроблено. Не пустими балачками треба показувати Світлана свої Дідгайна, дії, а дійсно якимись справами. І ми сьогодні це показуємо. Ми будуємо школи, будуємо Лариса садочки, Падій. Будуємо ремонти, міняємо дахи, міняємо вікна. Депутат Чернігівської обласної ради від Радикальної партії Олега Ляшка Дмитро Блауш переконаний, потрібно захищати інтереси простих людей і повертатися до них обличчям. Я хочу особисто привітати всіх гостей, всіх, хто сьогодні ярмаркує. З Днем Святої Трійці, любі друзі! Ви маєте судити тільки по ділам. Запальними піснями віддячувала громада за відкритість та щирість лідеру Радикальної партії Олегу Ляшку. Жінки залюбки запрошували його до танців.